Вітаю у промову. Подейкують, що на Білгородщині вже починають пригадувати українську мову. Жарти жартами, але сьогодні розповім, чим замінити специфічну частку «ка» російської мови, яка допомагає пом'якшити наказ, висловити прохання, умовити когось і надає мовленню невимушеності, неформальності. «Послушай-ка, скажи-ка, зділай-ка». В українській мові є щонайменше три частки, які виражають таке ж значення. Наприклад, «бо». «Послухай, бо я дурного не казатиму». Або частка «но». «Куплю, но я цю книжку». «Скажи, но мені, де ти був?» Чи частка «лишень». «Вгадайте, лишень, що в мене в руці?» «Стривай, лишень, не поспішай». Та пам'ятайте, що «бо», «но» пишемо через дефіс, коли вони стоять безпосередньо після слова, до якого належать. Говоріть українською правильно та замисліться лишень, як чарівно це звучить українською.